Мавка, я донька Волинського краю, яка скакуліська, що довго плакала. Мене черевниця покликала з гаю, і вийшла я з казки, і піснею стала. Від серця до серця, від краю до краю, несли мене лесені крила невпинні. Та де б я не була, завжди пам'ятаю, що рідна оселя моя на Волині. Я знаю, що коси мої – це берізки. Я знаю, що очі – озера блакитні. Я знаю, що серце моє – українське, в якому вогні засвітились на світні. Зійшли вони сонце вродливої долі, а темрява ночі навіки згоріла. Живе у єдиному, братньому колі, дочка України, Волинь моя мила. Хто з нею не бачився, приїдьте, будь ласка, тут ниви, озера, гаї солов'їні, якщо не забули ви.